Цей термінал «Стерлінг» волонтери придбали за 30 тисяч гривень. Його передадуть на передову. Також захисникам відправлять переносну зарядну станцію, розповідає волонтер Володимир Голоднюк. Якщо по-простому, то це є великі повербанки. Вони можуть забезпечувати, що в тих місцях, де не можна користуватися генераторами, зайвий звук не потрібен, в тих місцях, де потрібна мобільність, тому що взяв в руку прилад, це тобто для пілотів, розвідників, аеророзвідників, що їм треба підзарядити батареї, їм потрібно підключити той самий Starlink. Володимир Голоднюк каже, також для бійців придбали дизельний фен. Їх використовують для обігріву бліндажів, у яких не можна ставити буржуйки. Це безшумний прилад, і він має відведення газів викид на вулицю. Тобто ми таким гнучкий рукав, ми купуємо гнучкий рукав спеціальний, це є з нержавійки. Він прикопується назовні, і від нього випромінення тепла немає, і немає, практично немає диму, там не видно. І він працює як звичайний фен, от звичайне гудіння. Але видає тут високу температуру, буквально за 2 години приміщення таке десь там об'ємом 14-15 квадратних метрів, воно за 2 години нагріває до прийнятної температури. Громадська організація волонтерів та ветеранів «Штаб національного спротиву» працює з травня 2014 року. Володимир Голоднюк каже, за час повномасштабної війни вони закупили допомоги для військових приблизно на 16 мільйонів гривень. За цей 20 днів повномасштабної агресії ми закупили більше 30 автомобілів, доставили. Кількість квадрокоптерів, я вам сказати не можу, я знаю, що це більше 20 десятків. Тепловізорів, тепловізійних прицілів близько 40. Анастасія Кисіль, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.